До того, що говорить Британія, британська сторона, Велика Британія не змогла б воювати проти Росії більше 2 місяців, якби між країнами стався прямий конфлікт. Як пише The Telegraph, це визнав заступник начальника штабу оборони генерал-лейтенант Роб Макгоуан. І, за його словами, британським збройним силам доведеться керувати операційним ризиком, пов'язаним з відсутністю ресурсів. Це сталося після того, як міністр оборони Грант Шапс просив про виділення більшого фінансування на оборону в останньому бюджеті. Втім, до його пропозицій не дослухалися. Виступаючи перед членами парламенту в комітеті з питань оборони Палати громад, старший офіцер Королівської морської піхоти Макгоуан сказав наступне. Ми дуже чітко заявили, що сума грошей, яку ми зараз витрачаємо на боєприпаси, яка є значною, не відповідає у всіх сферах загрози, з якими ми стикаємося. Ми чітко дали зрозуміти, що нам потрібно витрачати більше грошей, рекордну суму, на інтегровану протиракетну оборону. Марк Франсуа, колишній міністр оборони країни, сказав Макгоуану, що Велика Британія не могла б битися з Путіним більше, ніж пару місяців, тому що у нас немає боєприпасів і запасів обладнання для цього. Це правда чи не так? Запитав Франсуа. Макгоуан визнав, що це правда. Шапс додав, що будь-який такий конфлікт буде вестися разом із союзниками по НАТО, які можуть колективно перевершити Росію, а не Великою Британією окремо. Для людей, які спостерігають і чують, що Сполучене Королівство не готове до війни виключно з Росією, важливо розуміти, що оскільки ми в НАТО, існує стаття 5. Ця дискусія сталася після того, як оборонний комітет Палати громад виявив, що Збройні сили Великої Британії не готові до війни з Росією. Було встановлено, що уряд ніколи не досягне готовності до бойових дій або стратегічної готовності без термінових реформ, спрямованих на подолання кризи найму у війську, а також потребуватиме значного збільшення запасів зброї та боєприпасів. У різкій доповіді депутати заявили, що Збройним силам потрібно більше фінансування, щоб брати участь в операціях, одночасно розвиваючи бойову готовність. Також Велика Британія закликала Європейський Союз не запроваджувати обмеження на торгівлю з Україною, зокрема під час війни з Росією. Про це міністр оборони Британії Грант Шапс повідомляє РБК України з посиланням на його повідомлення у Твіттер. Велика Британія вчинила правильно, продовживши безтарифний і неквотований імпорт з України більшості товарів ще на 5 років. Британія закликає Європу наслідувати її приклад і захистити свободу і демократію від вторгнення диктатора Путіна в суверенну Україну. Продовження безмитної торгівлі України та ЄС. Напередодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів, що Європарламент та Європейська Рада попередньо погодили продовження до червня 2025 року ввезення українських товарів без мит та квоти. Очікується, що ухвалення домовленостей відбудеться вже у квітні. Слід зазначити, що таким чином тимчасове призупинення ввізного мита і квот на експорт української сільськогосподарської продукції до ЄС буде продовжено ще на 1 рік, себто до 5 червня 2025 року, щоб підтримати Україну в умовах російської агресії, що триває. Раніше ще заступник міністра економіки, торговий представник України Тарас Качка заявив, що Україна готова ухвалити нові обмеження на свою торгівлю з ЄС, щоб розрядити гостру політичну суперечку з Польщею, але також закликає блок заборонити імпорт російського зерна.